Аварії чи не щодня. Встановити відбійники на вулиці Космічній просять жителі Дніпра. Для цього зареєстрували електронну петицію на сайті міської ради. Йдеться про ділянку за перехрестям з проспектом Праці, де постійно трапляються ДТП. Продовжить Людмила Литвиненко. 17 вересня. Легковик їхав по вулиці Космічній вниз, машину занесло на повороті та викинуло на тротуар. Водій не постраждав. А це 4 жовтня. Автомобіль вилетів на зустрічну смугу та зіштовхнувся з вантажівкою. Двох пасажирів госпіталізували до лікарні. Аварії на цій ділянці Космічної неподалік проспекту Праці трапляються чи не щодня, каже Олександр. Чоловік працює на АЗС і не раз був свідком ДТП. У п'ятницю тільки 3 були. Не соблюдають правила дорожнього рухання, скоростного режиму там. Ось тут двойна сплошна, сюди на заправку, хоча по правилам це запрещено. Наблюдали ми неоднократно, на кожну зміну, особливо, коли починається там дощ, отака, дорога починається, мряка, то постійно, тут і переворачувались машини, прямо врізались нас в резервуари тут. Встановити відбійники на аварійній ділянці Космічної міських чиновників просить Олександр Барашовець. Житель Дніпра зареєстрував електронну петицію на сайті мерії. Отбойники, например, такие, как установлены на набережной Заводской, что позволит избежать в будущем крупные ДТП и сохранить людям здоровье и жизнь. Цього року у Дніпрі дійсно встановили майже 5 кілометрів колесовідбійного брусу від річпорту до Кайдацького мосту, кажуть у міськраді. На це витратили 20 мільйонів гривень. Наступного року планують взятися за набережну Перемоги та Запорізьке шосе. Пояснюють, облаштувати відбійники на Космічній технічно неможливо. Колесоотбойний брус при його установці займає определену частину проїжджої дороги. Так от, якщо ми встановимо його на Космічній, то ширина дороги вже не буде відповідати нормативам. Один із варіантів – це устройство так називаємих улавливаючих тупиків. Якщо автомобіль відказує тормоза, то буде определений огражденний участок дороги, куди машина може заїхати. Два тупика буде, скоріше всього, на вулиці Космічній і один на вулиці Робочій. Тим часом ідею встановити відбійники на Космічній вже підтримала сотня містян. Якщо петиція набере потрібну 1000 голосів, її мають розглянути. Людмила Литвиненко, Євген Коптєв, Олександр Довгань та Андрій Миронюк. Деталі.